Середа, 9 ранку, етер наживо на п'ятому. Мене звати Сергій Барбо і далі час новин. Наймасштабніша атака на Москву за весь час Великої війни. На ворожу столицю летів десяток безпілотників. Місцева влада переконує, що цілі буцімто збили ще на підльоті до Москви. Для решти російських регіонів сон теж видався неспокійним. Під масованим ударом опинилися Брянська, Білгородська, Калузька та Курська області. Найбільше дісталося саме Брянщині, налетіли понад два десятки безпілотників. Вон взорвался. Вон взорвался, смотри. Вон еще один. Сейчас грыз. Вибухнув примісінько там. Лише подивись на це. Дідько вибухнув прямо там. Добре було видно. Вдалось зафільмувати. Ось навіть трошки диму. Позицію російського зенітного комплексу С-300 уразили Сили оборони України у Ростовській області. Про це відзвітував Генеральний штаб. Вибухи зафіксували в місцях прицілювання в районі населеного пункту Новошахтинськ. Результати ураження уточнюються. Поле повністю горить. ПВО взорвали. Ракета прилетіла. Понад 600 тисяч окупантів покинули лав ворожого війська, інформує Генеральний штаб. Тільки минулої доби Сили оборони вивели зі строю більше як 1200 загарбників. Спопилили також 4 російських танки і ще 21 броньовану машину. Не стрілятимуть по українських містах і селах ще 6 десятків артилерійських систем ворога. У росіян поменшало на 2 засоби протиповітряної оборони. Не долетять до своїх цілей 38 безпілотників, а також ще 4 російських ракети. Зменшився і ворожий автопарк. На брухт воїни перетворились 79 машин та цистерн, а також ще 2 одиниці спеціальної техніки Росії. Загинув підліток, одна жінка поранена. Такі уточнені дані про наслідки вчорашнього удару росіян по Запорізькій області. Армійці Кремля поцілили по дитячому кафе у Малокатеринівці. Снаряди влучили поруч із торговельними кіосками. Постраждали ще 3 дітей. Як інформує обласна військова адміністрація, вибухова хвиля і уламки понівечили приватні будинки. Тип боєприпасу, яким росіяни вгатили по дітях, встановлюють фахівці. Через обстріли інших населених пунктів регіону травмовані ще 3 дітей і стільки ж дорослих. Вранці окупанти атакували Комишани на Херсонщині. Під ворожий обстріл потрапили місцеві жителі, які були на вулиці. Лікарі надали потерпілим медичну допомогу. За минулу добу на Херсонщині загинула одна людина, ще 15 поранені. Окупанти поцілили в лікарню, школу та адмінбудівлю. Пошкодили газогін, водогін та автомобілі. У досвіта серед міста Херсона опинилося під російським ударом. Руйнувань зазнали будівля торговельного центру і приватні будинки. Сталася масштабна пожежа в приміщенні кафе. Про наслідки ворожих обстрілів повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. А на Харківщині росіяни дроном атакували автівку. Водій загинув, пасажир зазнав травм. Через обстріли Куп'янська напередодні постраждала жінка. За даними військової адміністрації, горіли приватний будинок, господарська споруда і кілька нежитлових будівель. Оточення, ймовірно, чекає 3000 загарбників в Глушківському районі на Курщині. Руйнування російських мостів прокладає шлях для потенційно найбільшої військової поразки ворога. Що готує Росія у відповідь? Про це говорять військові аналітики з проєкту Deep State. А тим часом перші росіяни, евакуйовані з Курської області до України, вже спілкувалися із західними медіями. Більше у матеріалі Олексія Пасака. Порожнє курське село Малолокня. Українські десантники ліквідовують залишки російських військових чергами з гармати німецького БМП «Мардер». Бій на Курщині не припинився і вже невдовзі може мати фатальні наслідки для росіян. ЗСУ готують пекельний котел для 3000 окупантів, які можуть опинитися в оточенні. Принаймні, такі висновки мають військові аналітики німецького видання Bild. Згадують зруйновані авіаударами мости на ворожій території. Кажуть, якщо ЗСУ візьмуть під контроль частину населених пунктів в Глушківському районі, їм вдасться заблокувати сили супротивника. Із заходу та півдня ця територія вже відрізана українським кордоном.
В північному напрямку ворог не може вийти через зруйновані переправи через річку Сейм. Не допомагають і наведені понтонні мости. Їх вже зносять сили оборони України. Про це заявляє Радіо Свобода, посилаючись на супутникові знімки. Блогер та волонтер Сергій Стерненко має кращу ілюстрацію. Роботу FPV-дронів бійців із Requiem Group. Безпілотники смажать військові вантажівки та інженерну техніку. Для росіян один шлях – під воду. Нікуди не сховатися і від українських авіаударів. В командуванні повітряних сил показали, як французькі керовані бомби «Асам Хаммер» точковими ударами руйнують ворожі підземні пункти управління. Для російських військ у Глушківському районі, який вже перебуває в частковому оточенні, невеликий вибір між поганим та ще гіршим, пишуть західні ЗМІ. Або залишатися і намагатися захиститися, або ж стрімко тікати. Але ворог вже готує контрудар. Про це у спілкуванні з ютуб-каналом «Ми Україна» говорить військовий аналітик, співзасновник проєкту «Deep State» Роман Погорілий. А ще наводить паралелі з операцією ЗСУ Кренках, що на лівобережній Херсонщині. Вони намагалися там, де мости перебиваються, тобто не просто так ті мости перебивалися, значить вони готували там якісь переправи. А додатковою таким підтвердженням було те, що вибудовуються понтонні переправи, тобто це на захід від тих позицій, які у нас є, зокрема населений пункт Глушково. Це ознаки того, що вони там намагалися здійснювати якісь маневри. Так само є і східна частина, де вони не просто там будуть планувати і планують, а вони вже здійснюють якісь намагання там тримати позиції, намагатися просуватися. Може бути абсолютно різний сценарій. Дещо прослідковується сценарій, який може бути, це кримки, тобто коли ми утримували певну територію, як би вони не намагалися, які вони сили туди не підтягували, там вже були там і десантники, і ахмати, і регулярні там якісь війська, і там спецпризначенці якісь, у них нічого не виходило, хоча угруповання було досить суттєве. Тут будемо дивитися, виходячи з обстановки. Раніше на Банковій заявляли, що готуватимуть гуманітарні коридори евакуації для цивільних мешканців Курщини, як у бік Росії, так і за бажання в українське прикордоння. І вже є перші росіяни, які вирішили втекти від війни з курського міста Суджа до українського міста Суми. Із чоловіком, який вивіз свою літню матір, поспілкувалися журналісти Deutsche Welle. Звідка заходила перших українських солдат. Ми були в підвалі з мамою во время... Розвідка зайшла. Перші українські солдати. Ми були в підвалі з мамою під час обстрілу. Ввечері вони прийшли, мабуть, прочісували підвал. Сказали, що ми перебуваємо в цьому будинку. Сказав їм, що я господар. Вони кажуть, ми нічого не будемо ламати, не турбуйтеся, ми не фашисти, ми нікого не розстрілюємо. Тобто дуже ввічливо. Звичайні українські хлопці, мобілізовані. Кажуть мені, ви тут залишайтеся, не виходьте. І наступного ранку, коли я вийшов, їх уже не було. Вони пішли, нічого не взяли, нічого не зламали. Учора я побачив, що зупинилися автівки. Я у вікно крикнув, щоб вони в мене не стріляли. Вони кажуть, іди сюди. Я підійшов, пояснив, що хочу евакуюватися з мамою. Військовий сказав, маєш 15 хвилин, збирай речі. Через 15 хвилин вони під'їхали, посадили нас у машину і на швидкості відвезли в Суми. Олексій Пасак, П'ятий канал. Окупували Желанне і Миколаївку і рухаються уперед. Тепер штурмують околиці Новогродівки, міста неподалік Покровська. Росіяни не змінюють своїх планів на Донеччині. На Покровському напрямку фіксують по півсотні штурмів на добу. Як у таких умовах тримають оборону воїни? І що відбувається в Новогродівці, де нещодавно запровадили майже цілодобову комендантську годину? В сюжеті Ольги Калиновської. От ідуть. Ось ідуть, переходять по одному. Ще двоє до них біжать. Аїс уважно спостерігає за стрімами, які в режимі онлайн видають пілоти-розвідники. Саме їхні очі ловлять та фіксують пересування росіян. Окупанти збираються в групу, щоб висунутися до позиції армійців. Я правильно розумію, це околиця населеного пункту Желанне? Да.
Це вже Жилано. З окупованого нещодавно Жилано росіяни рвуться в Новогродівку чи маленьке містечко, де донедавна мешкало більше 10 тисяч людей. Жителі Новогродівки, навпаки, всіма можливими силами рвуться з міста, бо жити в ньому, кажуть, стало нестерпно. У нас кожен день виїжджають люди. У нас щодня виїжджають люди. Неможливо ж. Чекаємо автівку. Не знаємо, як ще доїдемо. Один Господь знає. Один Господь знає. Віднедавна у місті майже цілодобово діє комендантська година з 15-ї дня до 11-ї ранку. Ворог підійшов до Новогродівки впритул і вже штурмує околиці міста. Околицями Новогродівки проходить залізниця. Тут навіть є вантажна станція з одноіменною назвою. І саме залізницею рухаються росіяни сюди, в Новогродівку, намагаються рухатись з населеного пункту Желанне. Прориваючись вперед, вони намагаються розширювати фланги. Вони стягнули сюди всі резерви, і піхоти стало разів у 5, це точно більше. Вони лізуть. Ми їх валимо, а вони все одно лізуть. Звідки вони їх беруть, не знаємо. Боги війни 47-ї механізованої працюють, не покладаючи рук. Старенька, але надійна 2С5 з другого, третього снаряду потрапляє у ціль групу ворожої піхоти. Громада, постріл! Не, наліво, внутрь входить. Красава. Внутрь посадок, да, і вперед. Красава. Але біда в тім, що таких груп одночасно може бути 5, 6, 10. І рухаються вони у різних напрямках. А розбити їх треба до того, як вони дійшли до позицій армійців. Процес виявлення – хвилина півтори максимум. Далі – перший постріл. А потім ви самі спостерігали. 155, 152, 122 калібр – все лягало. Громада, постріл! Треба туди попасти, де вони, накрити їхні бліндажі. Це саме основне, щоб вони не вийшли оттуда і залишилися там навіки. Вдається? Так. Да. Особливо не просто Миколі. Заряджаючому, коли ворог рушає на штурм, артилеристи, не шкодуючи снарядів, намагаються знищити росіян ще на підходах. Завдання Миколи – швидко підготувати, принести та завантажити снаряд. Він це робить один. Вага боєприпасу – 50 кілограмів. Як воно, коли інтенсивна стрільба? Перший погано. Перший, ну, прям треба увійти в цей ритм. А далі другий, третій – легенько. Самий крайній просто залітає, як чашечка кофе. Який же ж це ритм? Ну як це ви в цей ритм ходите? 50 кілограм звідти сюди заряди. Ну, беріть мій вес і скільки я можу підняти. На даний момент 105 кілограм. Громада, постріл! Відтоді, як сили оборони зайшли у Курську область, тут, на Покровському напрямку, легше не стало. Можливо, звідкись росіяни і відтягнули свої сили, але не звідси. 50-70 ворожих атак за добу – тяжка норма для цього напрямку. Він, як був, так і залишається найважчим. Противник діє малими групами, штурмів багато. Точно цифру. Це нон-стоп. Вдень, вночі, коли інтенсивніше? Зранку. Зранку, от період з 3 ночі і до 12 ранку, противник проводить штурмові дії. Штурмові дії піхоти росіяни підтримують артилерійським валом і рівняють все із землею кабами та фабами, керованими та некерованими авіаційними бомбами. Саме ця страшна та руйнівна зброя стала улюбленою для агресора останнім часом. Складнощі, по-перше, так, правильно, це густі посадки, що ускладняє виявлення противника і ворожа авіація, тобі ж обстріли наших позицій керованими авіаційними бомбами. Ну, є два штуки упало, але вони не розірвалися. Це наше було щастя. Біля вас десь? Так, да. Як воно, коли кап розуміється? Так. Сердечко починає частіше битися. Серце б'ється, але робота виконується, як і коли б це не було. Навіть якщо боги війни спалили ворожі очі. Бо без їхньої підтримки піхоті ніяк, кажуть артилеристи. А їй нині найважче. Маненькі на прийомі. Плюс-плюс добре. Громада, постріл! З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Курецький, Сергій Малін, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших воїнів. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відсканіть камерою телефона відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах, долучайтеся. Будь-яка сума важлива і цінна, і дякуємо вам за підтримку. Історичне рішення. Російська православна церква поза законом в Україні. Таке рішення напередодні ухвалила Верховна Рада. Дискусії про тодішній законопроєкт тривали місяцями. Маніпуляції про це питання підігравала російська пропаганда, а також депутати Верховної Ради, які продовжують захищати московський патріархат в Україні. Були й ті, хто проголосував проти заборони РПЦ. Хоча ці голоси не відіграли ключової ролі і закон таки ухвалили. Чи має цей документ дієві інструменти для протидії ФСБ у рясі? Лідія Середюк з деталями. За 265 рішення прийнято. Після тривалих дискусій та обговорень парламент таки зумів підтримати у другому читанні заборону російської церкви в Україні та структур, які з нею пов'язані. Зібралися під куполом після вимушеного місяця перерви у пленарних засіданнях. Упродовж цього часу доопрацьовували закон, який запустить механізм заборони РПЦ та її поплічників. Нині ж проголосували без обговорення. Витратили на це майже 2,5 роки для того, щоб підняти в порядок денний цей закон, а також для того, щоб цей закон був прийнятий. Неоднозначні були і дискусії, і були багато різних думок, але на даний момент ми не йшли згоду. Ми проголосували його дійсно в такій певній єдності, так само як релігійні організації його підтримали в єдності, за винятком однієї церкви. Так само Верховна Рада проголосувала його в єдності. За винятком груп, які були створені після проросійської фракції. 29 депутатів проголосували проти цього закону. Ще четверо утримались. Не підтримали заборону РПЦ дві депутатські групи, створені на залишках колишньої проросійської ОПЗЖ, а також низка слуг народу. Під час підготовки документа до другого читання вони погрожували, що голосів за нього забракне. На терміновому винесенні документа на розгляд неодноразово наполягала опозиція. У липні депутати блокували трибуну, щоб домогтися заборони РПЦ. Я прекрасно пам'ятаю, скільки зусиль нам коштувало власне напрацювання цього законопроекту, наскільки зусиль нам коштувало те, що в цьому законопроекті залишився дієвий механізм боротьби з російською православною церквою. Це вирішальний закон для того, щоб обрубати одне з останніх щупалець руського міра в Україні, яке залишалося, на жаль, навіть вже на третій рік повномасштабного вторгнення. Це перемога всього українського народу. Це перемога української держави. І врешті-решт перемога здорового глузду. Армія, мова, віра стали зараз загальнонаціональною ідеєю. Я дякую всім політичним силам, я дякую кожному народному депутату, який натиснув кнопку «за» цей закон. І я наголошую, що це питання не церковне, це питання державотворче, це питання національної безпеки. Після ухвалення законопроєкту у першому читанні документ збільшили за обсягом, а також змінили назву. Про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. В тексті закону не згадують про Українську православну церкву Московського патріархату. Мова про заборону РПЦ як іноземної ворожої релігійної організації, яка благословляє російських окупантів на війну. Утім, за цим законом в нашій державі не можуть діяти і ті структури, які з нею пов'язані. А за даними релігієзнавчої експертизи, проведеної на початку 2023-го, Українська православна церква все ще канонічно з'єднана з Москвою. Російську православну церкву вважатимуть забороненою, коли ухвалений парламентом закон набуде чинності через 30 днів від дня його опублікування. А от релігійним організаціям в Україні, які досі зберігають зв'язки з РПЦ, дадуть 9 місяців, щоб ці зв'язки розірвати.
Саме стільки часу дали релігійним організаціям, щоб від'єднатися від РПЦ добровільно. Далі застосують механізм, прописаний у новому законі. Буквально на наступний день після публікації закону Кабінет міністрів почне готувати нормативні акти. В них буде 3 місяці, щоб підготувати, як має виглядати припис, як буде формуватися комісія з різних експертів, там релігієзнавців. Далі буде... Запрацює ця комісія і Державна служба з питань етнополітики, свободи совісті, чи за зверненнями органів місцевої влади, чи там навіть громадяни можуть звертати, чи самі можуть ініціювати оцю от перевірку. Якщо ця перевірка виявить зв'язки релігійної організації з Російською православною церквою, комісія винесе припис, після якого церква повинна від'єднатися від РПЦ. Якщо залишиться в єдності з Москвою, далі справу розглядатимуть у суді, який вирішуватиме питання про припинення діяльності цієї релігійної організації. Зміцненням української незалежності назвав це рішення парламенту президент. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство. В УПЦМП, яка ризикує зникненням з релігійної мапи України, досі твердять, що самостійно від'єдналися від РПЦ. А чули, що Верховна Рада заборонила РПЦ сьогодні? Інтересно. Яка ваша реакція? Мені ніякої реакції. Молиться Богу і все. Лідія Середюк, Олексій Тищенко, 5 канал. Товаришою з українською владою закликає відкрити другий фронт проти Росії. Так про президентку Грузії висловився тамтешній прем'єр. Критику викликало те, що Соломея Зурабішвілі прийняла запрошення на саміт Кримської платформи. Це спеціальний майданчик для дискусії і вирішення на різних рівнях питань, пов'язаних з звільненням Криму. Цьогоріч вже четверту зустріч проведуть 11 вересня. Грузинська президентка візьме участь онлайн. Соломея Зурабішвілі від початку російської війни підтримує Україну, на відміну від проросійського грузинського уряду. Чинна партія влади тамтешня має намір позбавитися політичних опонентів проєвропейської партії «Єдиний національний рух» Михаїла Саакашвілі, а саме оголосити цю політсилу неконституційною. Для цього провладні грузинські мрії треба виграти парламентські вибори. Свою петиційну перемогу на виборах провладна партія пропагує як голосування за мир, а не за війну. А партію Саакашвілі називає винною в російській агресії 2008 року. Ну і тепер же офіційно. Камала Гарріс стала кандидаткою президентки США від Демократичної партії. Такі результати поіменного голосування Національного з'їзду у Чикаго. Напередодні Джо Байден передав естафету заступниці. Зробив це символічно і дуже щемливо. Перший етап на з'їзді став фактично вшануванням Джо Байдена, його політики і діяльності на посаді президента, а також його рішення відмовитися від боротьби за президентське крісло. Нонна Стефанова продовжує. Овації для президента. Дякуємо, Джо, ми любимо тебе. Із такими гаслами відкрився у Чикаго 4-денний з'їзд Демократичної партії. І перший день був присвячений важливій події – подякувати Джо Байдену за роки президентства і за його намір відмовитися від подальшої боротьби за президентське крісло. Адже це додало свіжої крові перегонам. І на переконання багатьох оглядачів значно збільшило шанси демократів на перемогу. На сцену Джо Байдена запрошує його донька Ешлі. А зараз я хотіла б представити мого батька, вашого 46-го президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Your 46th president of the United States, Joe Biden. Під оплески і гасла підтримки Байден виходить на сцену і не стримує сліз від зворушення. Зворушена і вся його родина присутня на з'їзді. Дружина Джил, син Гантер із сім'єю. Не приховує емоцій і віцепрезидентка Камала Гарріс. Це була честь мого життя – бути вашим президентом. Я люблю цю роботу, але більше я люблю свою країну. Я люблю свою країну більше. І всі ці розмови про те, що я злий на тих людей, які сказали, що я маю піти у відставку – це неправда. У своєму зверненні до однопартійців Байден згадує ключові моменти свого президентства. Каже, попереду ще 5 місяців на посаді є багато роботи, яку він планує завершити. Говорить і про Україну. Путін думав, що візьме Київ за 3 дні. 3 роки потому Україна залишається вільною.
Коли я прийшов на посаду, поширеною думкою було те, що Китай неминуче перевершить Сполучені Штати. Якщо ви не помітили, зараз ніхто так не говорить. Тепер я продовжу працювати над тим, щоб повернути заручників додому і закінчити війну в Газі і принести мир і безпеку на Близький Схід. Важлива частина промови – заклик голосувати на майбутніх виборах за Камалу Гарріс. Висунення її кандидатури на посаду президентки має стати завершальним моментом з'їзду. Байден закликає зберегти демократію, зберегти контроль у Сенаті і відвоювати у республіканців Палату представників. Критикує і свого попередника та екс-суперника Дональда Трампа. Жоден головнокомандувач ніколи не повинен вклонятися диктатору так, як Трамп вклонився Путіну. Я ніколи цього не робив, обіцяю вам, що Камала Харріс ніколи цього не зробить. Ніколи не вклониться. Коли Трамп пішов з посади, Європа і НАТО були розбиті вщент. І це не жарт. Доктрина «Америка не перше» змінила наш імідж у світі. Я провів близько 190 годин, зустрічаючись із моїми колегами та главами держав у Європі, щоб зміцнити НАТО. Ми це зробили. Ми об'єднали Європу, яка не була об'єднана роками, додавши до НАТО Фінляндію і Швецію. Сильна, досвідчена, а її історія – це найкраще втілення історії Америки. Так говорить Джо Байден про Камалу Гарріс. І навіть жартує, що як і багато найкращих президентів США, вона також була, та й зараз поки ще є, віце-президенткою. Як і сам Байден, який був віце-президентом за президентства Барака Обами. Камала Гарріс несподівано для всіх з'являється на сцені під час з'їзду. Цей виступ не запланований, але вона виходить на сцену, щоб подякувати своєму президенту і другові. Thank you, Joe. Дякую, Джо. Коли я дивлюся на усіх присутніх тут, я бачу красу нашої величної нації. Тут зібралися люди з усіх куточків нашої країни і з усіх верств суспільства, об'єднані спільним баченням майбутнього. У листопаді цього року ми також зберемося разом і в один голос заявимо, як один народ, що ми рухаємося вперед. З оптимізмом, надією та вірою, керуючись любов'ю до своєї країни, знаючи, що у нас набагато більше спільного, ніж того, що нас роз'єднує. Борімося за ідеали, які нам дорогі. І завжди пам'ятаємо, що коли ми боремося, ми перемагаємо. Благослови вас, Господь. Боже, бережи Сполучені Штати Америки. God bless the United States of America. Напередодні з'їзду у неділю Демократична партія опублікувала свою стратегію роботи на майбутнє. Вона передбачає подальшу підтримку України у стримуванні російської агресії, захист українського суверенітету. Є у документі й пункт про запобігання ескалації та прямого конфлікту з Росією. Та є й нагадування, що підтримка України у боротьбі з Росією дала змогу збільшити робочі місця і в США, зокрема у виробництві зброї. Це створило арсенал і для захисту самих Сполучених Штатів і підтримало демократію за кордоном. У разі обрання президентом цієї політики буде дотримуватися і Камала Гарріс, а також Тім Волц, якого вона бачить на посаді віце-президента. Нонна Стефанова, «П'ятий канал». Що там коїлося в Москві? Дрони літали, ніч була неспокійною. Все це проаналізуємо, а також важку ситуацію на Донеччині. Далі марафон «Незламна країна» за миттєвість.